Deresi mi moriu. Kanclere! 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 Йо, як справи, сір? Викликали мене? Канцлере, глянь, ти тільки глянь на мене. 3000 рочків, а заціни мою шкіру. Наче дубці немовляти. Бездоганно, сір, як нова? Ха! Мій священний обов'язок мати божественний вигляд, так чи ні? Є й інші обов'язки, сір. Ну, те, країною правити. Так, треба підписати податковий кодекс, акт оголошення війни і мою